Каліфорнія обмежує споживання питної води. За рішенням губернатора штату Джеррі Брауна, використання води має знизитися на чверть. Водночас мільярд доларів він виділив на підтримку інфраструктури водопостачання, щоб дарма не витрачалось жодної краплини. Марія Кондратєва далі. Крапля води на вагу золота. Уперше в історії Каліфорнії у штаті запровадили ліміт на споживання води. Там четвертий рік поспіль випадає мінімум опадів. Мало не лише дощів, а й снігу. Цієї зими зафіксували рекордно низький сніговий покрив. Лісові пожежі стали звичним явищем для місцевих. Нові ліміти стосуватимуться приватних садиб і промисловців, але не фермерів. Каліфорнія – лідер у США за виробництвом сільськогосподарської продукції. Влада підрахувала, що через посуху фермери без того достатньо страждають. У березні місцеві посадовці вже запровадили кілька обмежень. Зокрема, заборонили поливати газони протягом 2 діб після дощу. А ресторанам не дозволяють подавати воду клієнтам, якщо вони її спеціально не замовляли.